Зранку балабинці зібрались на вулиці Станційній, 12, привітати нового власника будинку, що розташований біля Дніпровської затоки. Я бажаю молодій сім'ї, дай Бог, що воно так і буде, щоб ви були самостійними. Ми знаємо, що ти гарний хлопець, ти примір і приклад для тих дітей, які ведуть не такий образ життя, як ти. Дійсно, ми пишаємося, що сам працюєш 16-15 років, заробляєш кошти, завжди гарно одягнений, гарне все у тебе і сам гарний. Так що ми бажаємо вам міцного здоров'я і саме головне, щоб вам раділа і гріла цей будинок. Організатори акції, представники місцевої влади та опікунської служби вручили Максиму Рашевському ключі від будинку. На запрошення нового власника гості зайшли в помешкання, оглянули його зсередини. Будинок належить до вторинного житла. Його площа 44 квадратних метри. Тут кілька кімнат, кухня і санвузол. Є твердопаливний котел для індивідуального опалення. Паралельно можна користуватися пічним. На подвір'ї – господарські прибудови. Загальна площа обійстя – 7 соток. Вартість – 340 тисяч гривень. Згідно соціальної програми, 50% коштів на придбання будинку надали з обласного бюджету. Іншу половину – з місцевого. Ця співпраця разом з районною владою, з обласною радою. І на кінець року все-таки знайшли ці 340 тисяч гривень, щоб придбати будинок. І саме головне, що вони самі вибирали, ходили по території селища, вибирали будівлі. Там три будинки їм не підійшли, там дійсно були вони погановаті. Ну, от, з оцих на кінець року, що продавалось на цю суму, вони вибрали цей будинок. Максим Рашевський навчався у Запорізькій школі-інтернаті номер 7. По закінченню профтехнічного училища отримав спеціальність автослюсаря. Зараз шукає роботу за фахом. У перспективі планує вступити до Запорізької політехніки і продовжити навчання улюбленій автомобільній справі. Настроєння отличне, тому що настрій чудовий, будинок класний, мені дуже подобається. У мене багато планів. Хочу, по-перше, відремонтувати кухню. Я навіть ескіз намалював, якою вона може бути, і ціни на неї подивився. Гараж зведу, новий паркан, вікна поміняю у будинку. Важливо, що тут є газ та вода, а ще крамниці близько, залізниця і Дніпро. Поживу поки у бабусі, а в цей час буду робити ремонт. У 2005 році її положили в лікарню. У 2005-му донька захворіла туберкульозом. Її поклали в лікарню. І я півтора роки її лікувала. Коли донька померла, її хлопчикам було 10,6 років. Стала я Максимку збирати в перший клас. Що ж, гарні хлопці виросли. Нічого не можу сказати. Дякую Богові та доньці, що таких гарних онуків народила. Зрозуміло, що коштів треба у цей будинок ще багато вкласти. Але будемо допомагати одне одному, ремонтувати. Тим більше у Максима й дівчина вже є, тобто докладати зусилля будемо всі разом. Обласна програма забезпечення дітей-сиріт безплатним соціальним житлом в Запорізькому регіоні функціонує четвертий рік. У Балабиному це перше надання житла представнику соціально незахищених верств населення. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.